сучасна людина не може уявити життя без білого, солодкого, смачного, виблискуючого цукру. Загалом до цукру це не лише приємний смак, але й джерело корисних вуглеводів. Вони так необхідні нашому організму. А яким би було наше життя без цукру? Несмачним, тьмяним, безрадісним. А головне, що без цього продукту у нас з вами просто би не було сил. Це як паливо закінчилось. Або двигун заглох. Або батарейка сіла. Справа в тому, що людське тіло отримує близько половини всієї енергії за рахунок глюкози. Вона є складовою частиною цукру. Так ось чому усі дітлахи такі рухливі та непосидючі. Тому що обожнюють солодощі. В середньому людина споживає близько 40 кілограмів цукру на рік. Додамо сюди і той, що міститься у десертах, напоях та інших стравах. Але так було не завжди. І сьогодні ми зберемо для вас по крупицях цілу купу цукрових історій. Від першої краплини тростинного соку до новітніх харчових технологій виробництва цукру. Насправді, до солодкого життя людей тягнуло давним-давно. Воно і зрозуміло. Часи первісної людини були не цукор. Від того і ходили наші предки суворими і непривітними. На відміну від нас з вами. Чим більше люди їли солодкого, поки будували цивілізацію, тим більше ставали добрішими та й веселішими. Так вважають вчені. Одного разу, скуштувавши цукрову солодкість, людина вже не могла від неї відмовитись. Людство бажало цукру і побільше. Тільки ця солодка мрія його і вела. А інакше, чому всі найбажаніші мрії такі солодкі? Але повернемося до диких племен, до наших предків та їх знайомства з предком цукру. Ходили-бродили десь 10 тисяч років тому по Філіппінах, що в Тихому океані. Дикуни! Але не просто бродили, а полювали. Полювання йшло погано. Зовсім не йшло. Звірі порозбігалися хто куди. І мисливці стали міркувати, а чого б з'їсти? І тут їм пощастило. Вони побачили тростину. На перший погляд тростина дуже схожа на бамбук. Цукрова тростина може виростати аж до 8 метрів у висоту. Саме в її довгих стеблах всередині ховається солодка рідина. Так ось, вирішили дикуни пожувати молоді стебла тростини. Скільки часу знадобилося дикунам, щоб дістатися до смачної частини, ніхто не знає. Проте яким було їх здивування, коли у роті з'явився особливий приємний присмак. Він був таким солодким! А люди, насолодивши вдосталь, відчули себе сильніше і бадьоріше. Ті часи і почали вирощувати цукровий очерет по різних островах і країнах, поки він не досягнув прибережного регіону Індії. В давні часи цю країну називали Гур або Гаур. Це означає країна цукру. А вже з Індії диво рослина і дивопродукт пішли гуляти світом. І підтвердження тому назва цукру в різних народів. Перське – шакар, монгольське – чхеро, давньогрецьке – саккарон, латинське – цукурум, італійське – цукеро, болгарське – захар, французьке – цукре, німецьке і польське – цукер, українське, угорське і словацьке – цукор. Всі вони походять від давньоіндійського слова «сакара».
мовою стародавніх індійців – санскриту. Вони означали солодкий, медовий і окрема міцна частинка. Такими частинками стали називати шматочки цукру. Індійський тростинний цукор здобув популярність навіть в стародавньому Єгипті. Там коричневі солодкі шматочки називали індійською сіллю і цінували на вагу золота. В ті далекі часи цукор вважали більше ліками, ніж ласощами. Прабатьківщина лікувального цукру – Нова Гвінея. Цукром лікували хвороби шлунка, горла, а ще захворювання очей. Посипали рани і навіть чистили зуби. Та від чого тільки не лікували цукром багато століть поспіль? Не знаю, чи допомагало, але що було смачно, це точно. І вже точно допомагало тим, хто скаржився на погану пам'ять і настрій. Але лише єгипетські фараони могли тоді поласувати цукром. Або цукровими півниками. А це означає, що цукор був доступний далеко не всім. Хитрющі стародавні індійці дуже довго приховували таємницю приготування цукру. І навіть розповідав, що цукор падає з неба за волею богів. Або що відьми й маги збирають його з роїв нового місяця. Але голки в торбині не сховаєш, тим більше такою коштовною, як цукор. Першими у індійців навчилися добувати цукор жителі Китаю. Вони називали цукор твердим медом. І сталося це 3,5 тисячі років тому. А від китайців вміння управлятися з цукровою тростиною перейшло до мешканців островів Тихого океану. Правда, коли до цих самих островів дісталися європейці, вони знайшли там тільки зарості здичавілої цукрової тростини. І ніякого цукру. Довелося все починати спочатку. 2,5 тисячі років тому перський цар Дарій привів війська в Індію. Завоювати всю країну вийшло не дуже, а от цінний видобуток царю так і перепав. Дарій привіз до Персії цукрову тростину і наказав вирощувати дивовижну рослину, яка дає мед без бджіл. Але все одно з очеретом в Персії справа не заладилась. Минуло майже 200 років. І в Індію завітали нові завойовники. Із Греції привів їх полководець Олександр Македонський. Воїни Македонського стали першими європейцями, які спробували індійські солодощі на смак. Вони назвали цукрову рослину священною тростиною. З того часу каравани з цукром потягнулися з Індії в далеку Європу. Але ще дуже тривалий час цукор цінувався на вагу золота. А то і дорожче його. Так, за часів Римської імперії вважалося за краще брати данину з підкорених народів не будь-чим, а саме цукром. А вже після падіння Риму європейцям довелося забути смак цукру років так на 500. А ось араби з персами так довго чекати не стали. Приблизно 1500 років тому перський цар Хосров, як колись його попередник Дарій, привіз цукрову тростину до Персії. Цар вибрав дуже вдале місце для її вирощування. На рівнинах на півночі від Перської затоки. На цей раз все вийшло. І коли через 100 років на ті долини прийшли мусульмани, вони не просто продовжили справу великого царя. Вони примножили її. Саме в Багдаді винайшли, як з чорної солодкої пасти, якою ставав випарений тростинний сік, зробити білий-білий цукор. Секрет перетворення соку на цукор тримали аж до кінця середньовіччя. Приблизно 500 років. Мусульмани поширили цукор скрізь, де тільки можна. Там, де вони подорожували, торгували чи воювали. Тоді ж плантації цукрової тростини розкинулися по всіх землях, де проходили воїни ісламу. Очерет потягнувся до сонця в Єгипті, Сирії, Марокко та Сицилії. Навіть на півдні Іспанії стали його вирощувати. Але насправді європейці цукру стали бачити не набагато більше. У середнє століття цукор у Європі був дуже рідкісним і тому коштовним продуктом. І використовувався так само, як прянощі, потрошку.
Наприклад, король Англії Генріх III не міг у всьому королівстві знайти 1,5 кілограма цукру для придворного бенкету. А через 100 років в тій же Англії за чайну ложку цукру давали стільки ж грошей, скільки за корову. Цукор був дуже дорогим. Його зберігали у спеціальних скриньках, які закривалися на замок, а ключі від них ретельно охороняли. При цьому про саму чудо рослину європейці знали тільки з чуток. Поки 700 років тому мореплавець Марко Поло не привіз зразок цієї рослини зі своєї подорожі до Китаю. Хрестоносці, які прибули до Палестини, теж побачили солодкі поля. І називали тростину медовим очеретом. З їхньої легкої руки плантації тростини покрили землі Південної Франції, Іспанії та острови Середземного моря. В ті часи цукру продавали в аптеках. Ціна на нього була дуже високою, а форма різноманітною. Тут тобі і цукрова пудра, і конус, і просто шматок. Цукровою столицею Європи стала Венеція. В цьому місті відкрили секрет додаткового очищення цукру. І цукрові голови, так називали величезні шматки цукру у формі конуса, стали подорожувати багатьма європейськими країнами. І хоча в Європі вже щосили ріс цукровий очерет, венеціанці купували його тільки в арабських країнах. Минув час. І хрестоносцям довелося повертатися додому. Куди вони і привезли свої солодкі звички. І ось вже іспанці і португальці починають висаджувати очерет на Канарських і Азорських островах, а ще островах Зеленого мису та на Мадейрі. Цукру в Європі стає набагато більше, але його все одно не вистачало. І тоді цукрову тростину починають вирощувати у Новому світі. Щойно відкритій Америці. 500 років тому перші поля цукрової тростини висаджують у Мексиці, Перу, Бразилії, на Ямайці та Кубі. Але цукру європейцям все одно замало. Ним продовжують торгувати на вагу золота. Проте особи королівської крові могли дозволити собі нечувану розкіш. Палаци королів і вельмож прикрашали настільні вази, виготовлені з дорогоцінного коричневого тростинного цукру. За коричневе золото велися навіть війни. Так, загін військ з Нідерландів одного разу напав на португальську колонію Бразилію. Загарбники знищили всі цукрові плантації. 150 років по тому тільки з одного острова Барбадос і тільки в Англію ішло на рік 400 кораблів з цукром. Кожен корабель віз 150 тонн. Уявіть, скільки десятків тисяч тонн цукру споживалося у Британії тільки з одного острова. Але найбільше цукру везли до Франції та Італії. Без нього тамтешні кухарі не уявляли собі жодної вишуканої страви. А додавали цукор всюди. Присмажені курчат і варінні курячих грудок. У м'ясний і рибний фарші. У цукрову лимонну підливу до качки та пави. І навіть у соус до яєчні. Давайте підрахуємо, скільки коштував цукор. І чи насправді він був занадто дорогий? 200 років тому чайна ложка цукру з малюсінькою гіркою коштувала цілу гривню. А курка – всього 1 копійку. Через 100 років 400 грамів цукру коштував 3 карбованці. Століттями цукор залишався дуже дорогим продуктом. Він був по кишені лише заможнім людям. Вважалося, якщо ти їш цукор, то ти дуже багатий. Тому купецькі доньки навіть чорнили собі зуби. Це для того, щоб скласти враження, що ті зіпсувалися від надмірного вживання солодкого. Це зараз ми знаємо з вами, що каріс – це дуже погано. Для споживання цукру при палацах придумали безліч пристосувань. Срібні ложки, кусачки, спеціальні сита та цукориці. Біднякам же в той час діставався лише густий цукровий сироп.
Його зішкрибали зі стінок бочку, яких перевозили сировину. А от першим підсолоджувати чай цукром придумали англійці. І ця традиція швидко полюбилася всім європейцям. Нарешті ми дісталися часів, коли виробництво цукру стало простішим, а споживання – масовим. І пов'язано це з відомим нам овочем – цукровим буряком. А було це так. 200 років тому між Францією та Британією велася війна. Імператор Наполеон вирішив провчити англійців і наказав закрити для англійських кораблів всі порти Європи. Але от біда! Вся Європа залишилася без цукру. Його було просто не знайти. Тоді Наполеон пообіцяв велику премію тому, хто знайде, з чого можна робити цукор, окрім очерету. І тут згадали про дослідження німецького вченого Марграфа. Цей науковець довів, що можна робити цукор з іншої сировини – цукрового буряка. За якістю буряковий цукор був дещо гірший від тростинного. Тому винахідникам знадобилося ще 20 років наполегливої праці, щоб цукор з буряка міг позмагатися з тростинним. Так Європа потроху почала опановувати свій власний солодкий продукт. Життя європейців ставало солодшим рік від року. Справа в тому, що цукровий буряк можна було вирощувати там, де очерет просто рости не міг. У Франції, Німеччині, Польщі та наших українських землях. І через деякий час ці території почали продавати, а не купувати цукор. Цукру ставало все більше і більше, поки нарешті він не став доступним для всіх. Цікаво, звідки ще можна отримати цукор? Є й інші рослини, іноді дуже незвичайні. Ось, наприклад, цукровий клен. Оладка з кленовим сиропом – одна з національних страв американців. Як у нас – вареники. В Індії та на островах Тихого океану росте інше солодке дерево – цукрова пальма. З її соку теж роблять цукор. В Африці росте цукрове сорго. З його соку також варять сироп і роблять цукор. Із розвитком харчової промисловості цукор став ще більшою частиною нашого раціону. Сучасні промисловці винайшли новий тип цукру. Це кукурудзяний сироп із високим вмістом фруктози. Він дуже солодкий, тому можна зекономити на його кількості. А його форма у вигляді сиропу робить його більш стійким та легким у використанні. Дослідники харчової безпеки довели, що цукор уповільнює процес псування продуктів харчування. Виходить, що не тільки сіль, а й цукор є природним консервантом. В середньому на землі щороку виробляється більше 110 мільйонів тонн цукру. Цукор не тільки вживається в їжу. Його широко використовують у виробництві пластмаси та фармацевтичній галузі. А ще цукрова історія сягає далекого космосу. У міжзоряних скупченнях космічного пилу на відстані багатьох світлових років від Землі астрономи виявили гліколевий альдегід. І він є одним із видів цукру. Якщо спуститись з небес на Землю, наприклад, в українське місто Суми, можна побачити неабиякий пам'ятник цукру рафінаду. Він підноситься майже на 2,5 метри і має символічне значення. У 19 столітті відомий цукрозаводчик Харитоненко створив цілу галузь цукрової промисловості. Поставки цукру йшли навіть в сусідні країни. За гроші, отримані від продажу цукру, власник заводу розвивав місто і був щедрим меценатом. Тому вважається, що саме завдяки цукровій справі місто Суми досягло свого процвітання. Наша любов і залежність від цукру почалася близько 10 тисяч років тому. Те, що колись було простими підсолоджувачами, такими як мед, фінік і цукрова тростина, перетворилися на цукровий буряк, кукурудзяний сироп, кристалічну фруктозу, а ще аспартам, стевію і ксиліт. А цукор із омріяного коштовного продукту став звичайним і доступним у повсякденні.
Можливо, дізнавшись багатовікову історію про те, як цукор став частиною нашого буття, ми нарешті зрозуміємо, чому так важко уявити життя без цукру. Маємо сподівання, що сьогодні ваше життя стало трішечки солодшим.